Громадянська мережа «Опора» запровадила гарячу лінію із захисту виборчих прав українців. Спільнота надає консультації виборцям і активним громадянам щодо механізмів оборони своїх прав. Також за спеціальним номером телефону можна отримати інформацію про зміну місця голосування, внесення до списку виборців, реалізацію виборчих прав осіб із обмеженими фізичними можливостями, а також проконсультуватися щодо фіксації порушень виборчого законодавства. Задокументовані порушення вноситимуть на спеціальну мапу порушень.